Вітаю слухачів радіо ЮА Карпати на студійному годиннику 17 година 18 хвилин. Як завжди, у цей час у прямому ефірі передача «Тема дня». У студії для вас працює Лілія Оленюк. Регіональне відділення Асоціації міст України представило головам ОТГ міст, сіл стратегію розвитку до 2025 року. Про роботу Асоціації міст України та значення стратегії для міста та ОТГ говоримо сьогодні. Також про те, як зміцнити роботу місцевого самоврядування та як ефективно співпрацювати з територіальними громадами. Про це ми сьогодні говоримо із директором Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрієм Стефанчуком. Вітаю вас. Доброго вечора. Та головою Тлумацької ОТГ Круховським Романом. Вітаю вас. Доброго вечора. Також нагадую для наших радіослухачів, що цей прямий ефір ви можете бачити зараз на сторінці ЮА Карпати у мережі Facebook. Ви можете під прямою трансляцією залишати свої запитання, та які ми озвучимо нашим гостям. Якщо це буде в їх компетенції, то вони дадуть відповідь на ваші запитання. Що ж, розкажіть для початку про перспективи та проблеми децентралізації на власному прикладі. На власному прикладі на даний час ми бачимо, так ви сказали, і перспективи, і проблеми, з якими ми стикалися. Ну, спочатку почну про приємне. Громада була створена в 17-му році, в 16-му році були вибори. У 2017 році нам, завдяки тому, що ми об'єдналися, держава надала нам таку, як називається, інфраструктурну субвенцію, яку ми успішно в 17-му році освоїли в розмірі 5 мільйонів 118 тисяч гривень. Розуміло, що це спочатку було місто. До міста приєдналось 12 сіл, 11 сільських рад, 12 сіл. І та в кожному селі, та як у місті, були свої проблеми, які на протязі багатьох років не могли вирішити з однієї чи з іншої причини. З цих коштів, які були освоєні, вдалося багато зробити за перший рік. Багато уваги приділилось інфраструктурі як і в селах, так і в місті Тлумач. В кожному селі було приблизно на 300 тисяч зроблені якісь ремонти, які в першу чергу просили нас зробити старости сіл і, зрозуміло, населення цих сіл. Це були перекриті школи, були замінені вікна на енергозберігаючі, була зроблена одна з таких найважливіших доріг, яка сполучала два населені пункти з містом Тлумач. Було придбано техніку, було придбано ескаватор, було придбано сміттєвоз, що набагато покращило роботу, діяльність що міської ради ОТГ, що самого комунального підприємства. У 2018 році вже була менша ця інфраструктурна субвенція, вже була в розмірі 3,5 мільйони, в зв'язку з тим, що утворилось багато, ну не багато, набагато більше об'єднаних громад, і кошти розподілилися вже на інші об'єкти. Також нам вдалося ці кошти успішно освоїти. І можна сказати, що процес децентралізації дав свої результати в об'єднаній Тлумацькій громаді. Хочу зауважити, що Тлумацька міська громада – це єдина громада в області, тобто міська, з районним центром. Зараз ще місто Коломия – це місто обласного значення, яке вже стало громадою, але Тлумацька громада існувала півтора року – одна міська. Кількість населення у нас до 19 тисяч жителів. В громаді функціонує 16 навчальних закладів, в місті два дитячі садочки, які також були і того року, і цього року покращена інфраструктура. Тобто інфраструктура, це маємо на увазі від заміну даху, вікон, придбання дитячих меблів. І цього року нам вдалося поставити власну котельню, тобто ми вже будемо самі палити, як на нашому комунальному підприємстві, вона на власності, комунальній власності міста Тлумача, тобто не міста Тлумача, а даного садочка, і там вже опалення проводимо самостійно. Тобто ми не залежимо вже від опалюючого, а самостійно регулюємо тепловий процес в даному садочку. Хочу сказати, що проблеми, з якими ми стикалися перший рік роботи, не хочеться нікого звинувачити, але все рівно все ж таки законодавство було в нас недосконале. Тобто ми не знали, як діяти в одній чи в інших ситуаціях. Ми питали в області, питали в Києві. Нам дуже багато допомагали і допомагають далі. Асоціація міст підказувала, ми спільно працюємо з перших днів роботи. Місто Тлумач підписано угода мерів, де ми співпрацюємо з різними донорами, як і українськими, так і світовими. Децентралізація дала те, що об'єднані територіальні громади можуть виходити і можуть написати різні програми, різні гранти.
Ми працюємо з багатьма міжнародними і українськими донорами, і у нас вже є певні результати. Якщо перший рік ми ще так перестрілювались, можна сказати, до нас так придивлялись, то вже у 2018 році у нас вже налагоджено співпраці по роздільному сортуванню сміття, налагоджено вже виграний нас проект по створенню ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг в місті Тлумачі. Також багато вдалося вже зробити і дуже багато планів на майбутнє. Скажіть, а от про щодо успіхів, щодо того, як відбувається процес децентралізації на Прикарпатті загалом? Тобто є громади, у яких є більше проблем, чи є громади, у яких є більше, наприклад, якихось переваг? Які... Ну, на даний час я бачу тільки переваги. Ну, проблеми є і проблеми будуть завжди. Проблеми всі ніхто не зможе вирішити, і всі проблеми неможливо вирішити, але більшість на даний час по інших громадах, там, де я спілкуюся з головами ОТГ, спілкуюся з сільськими старостами, спілкуюся з жителями, все рівно є багато, тобто більше, звичайно, що переваг, чим якихось недоліків. Недоліки тільки можуть сказати, що це може бути не досконале законодавство, і більше я нічого такого не можу додати. Але все вирівнюється, з часом ми вчимося десь на своїх помилках, на чужих помилках, і я думаю, що коли закінчиться процес децентралізації, ну, так розумію, що він має бути закінчений у 2019 чи 2020 році, тобто оцих уже помилок, цих спотикань вже подальшому не буде. Розкажіть, будь ласка, детальніше про стратегію Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст та про участь саме територіальної громади у цій стратегії. Ну, дозвольте я трішки візьму слово, оскільки ми дуже добре усвідомлюємо, що голови об'єднаних територіальних громад, голови міст обласного районного значення, сіл, селищ формують таку загальну думку розвитку місцевого самоврядування різного рівня, оскільки на кожному етапі або на кожному рівні розвитку громади виникають свої проблеми і в законодавстві прописані свої повноваження. Насамперед, хочемо підкреслити, що ми дуже добре розуміємо як і сильні, так і слабкі сторони нашої організації. І на основі цього ми буквально недавно представили для сільських, селищних, міських, голів об'єднаних територіальних громад стратегію розвитку регіонального відділення до 2025 року. Її місія залишається незмінною від початку її створення. Це є відстоювання, лобіювання та захист інтересів органів місцевого самоврядування шляхом експертної допомоги, підтримки регіонального та міжнародного співробітництва, удосконалення законодавства, мережування, оскільки це є основою і запорукою успіху будь-якого розвитку місцевого самоврядування. Чому ми вирішили саме сьогодні представити і працювати в цьому напрямку, оскільки ми хочемо спільно з громадами напрацьовувати якісь алгоритми, дієві алгоритми комунікації, для того, щоб в кінцевому результаті ми бачили яскравий розвиток Прикарпаття загалом, оскільки процес децентралізації – це в основному передання повноважень і передання фінансових коштів. Тому важливо розуміти, що сьогодні організація, яка має дуже велику історію, дуже велику базу успішних практик органів місцевого самоврядування, сьогодні стає підтримкою і платформою для розвитку всіх інших організацій, які бажають входити в цю асоціацію. І сьогодні з великою радістю говорю про те, що ми є найбільша асоціація органів місцевого самоврядування в області, а наше регіональне відділення – найбільше регіональне відділення в Україні. І це є велике досягнення, і ми віднесли його до сильних наших сторін, оскільки динаміка залучення членів говорить про те, що ми працюємо на дієві механізми, і ми підказуємо і рухаємося в одному напрямку в синхронізації і в синергії з громадами. Я нагадую для наших радіослухачів, що радіо UA Карпати чути не тільки в мережі проводового мовлення. Ми маємо ефірне покриття Верховина 136 FM, Івано-Франківськ 71,2 FM. І також нагадую про нашу пряму трансляцію у соцмережі Facebook на сторінці радіо UA Карпати. Розмовляємо ми зараз про те, що регіональне відділення Асоціації міст України представило головам ОТГ міст та сіл стратегію розвитку до 2025 року. Про неї саме ми і говоримо. Про це ми говоримо із директором регіонального Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрієм Стефанчуком та головою Тлумацької ОТГ Романом Круховським. Що ж, розкажіть про виникнення ідеї створення самої стратегії і про, власне, саму стратегію.
Насправді до цього підштовхнули нас самі органи місцевого самоврядування. Ми дуже часто спілкуємося, і наша робота покладається в тому, що під час спілкування ми говоримо про можливі моменти виходу із цієї чи іншої ситуації або проблеми, які складаються. Зокрема, ми часто зустрічалися із паном Романом і з іншими головами об'єднаних територіальних громад. Їх у нас в організації 23. Це всі об'єднані територіальні громади, які цього року мають прямі міжбюджетні відносини. Так само ми спілкуємося з містами обласного значення. Ідея наступна. Ми хочемо захопити і почати працювати в тому напрямку, де громади, на превеликий жаль, не мають часу або не мають можливості працювати в цьому напрямку. Один із основних фундаментів роботи регіонального відділення – це пошук міжнародних партнерів. Ми дуже добре розуміємо, що сьогодні в громаді є кваліфіковані працівники, які пишуть проекти, але надійний партнер зі сторони Євросоюзу, Канади, Сполучених Штатів Америки, Норвегії, Швеції дозволить їм говорити зовсім ширше про проблеми або вирішувати їх набагато ширше. І це стане основним завданням регіонального відділення, швидше за все, на наступний рік, як мінімум. А в наступному, з наступними кроками, які би хотів з вас ознайомити, це кластерна робота в органах місцевого самоврядування. Ми дуже теж добре розуміємо, що в більшості випадків керівники органів місцевого самоврядування дуже плідно працюють з бізнесом, оскільки це є їхній потенційний бюджетонаповнюючий контингент. І ми добре усвідомлюємо, що немає коштів державного чи місцевого бюджету, є кошти платників податків. І в цьому напрямку ми б хотіли працювати щодо створення кластерів. І ці кластери повинні працювати в першу чергу на об'єднані територіальні громади, на міста, на селища і села, і чітко формувати позицію щодо стратегії розвитку самої громади. Чому ми саме взялися писати її сьогодні? Дуже все просто. В 2000 році нас було 15 органів місцевого самоврядування, які працювали в регіональному відділенні. 2018 року у нас є 50, ми найбільше регіональне відділення. До 2025 року регіональне відділення по своїй суті перетворюється на сервіс та логістичний центр з надання послуг органам місцевого самоврядування та населення. І ми постараємося працювати в ритмі розвитку місцевого самоврядування, оскільки хочу сказати великий комплімент головам, керівникам громад, незважаючи на обставини нестабільного законодавства, незважаючи на обставини невеликого фінансування, сьогодні ми бачимо яскраві результати. І ці яскраві результати – це є якомога гучним словом, гучним не тільки розмовами, а й ділом щодо роботи і використання коштів на місцях. Скажіть, які цілі стратегії ставить перед собою, оскільки вона розрахована до 2025 року, і які кроки вже здійснені на зараз? Дуже цікаве запитання, дуже дякую. Ми, коли спілкувалися з головами громад, ми думали, що саме втілювати в першу чергу, і ми дуже добре усвідомлюємо, що на перший план має вийти досвід, який громади вже сьогодні втілюють в розвитку. Тому ми спрезентували і запустили, вийшли з тестового режиму цей сайт Івано-Франківського регіонального відділення. Ми його опозиціонуємо як спільний сайт, як спільний веб-ресурс громад Прикарпаття, оскільки саме там ми хочемо закумулювати не тільки кращі практики, а й ділитися планами громад на майбутнє, ділитися рішеннями, розпорядженнями, набувати досвід експертного середовища, ті, що працюють в громадах, для того, щоб ми могли втілювати в майбутньому ті реформи, які сьогодні покладають на плечі органів місцевого самоврядування. Хочу ствердно говорити, чим сильніше місцеве самоврядування, тим краще буде втілюватись всі реформи, всі секторальні реформи на місцях. Я хочу сказати, що регіональне відділення Асоціації міст України Івано-Франківської області володіє всією інформацією, я так думаю, всією інформацією, яка в нас є в громадах. Тобто вони в курсі, який у нас бюджет, як ми витрачаємо ці кошти, і багато що нам допомагають. Це от саме лобіювання наших інтересів десь в Асоціації міст України і перед депутатами Верховної Ради, перед Кабінетом міністром, так само і перед президентською лінією. Тобто надають дуже велику допомогу.
як і в бюджеті, як і в законодавстві, як і в інших сферах. Тобто спільна співпраця і результати співпраці ми вже бачимо у бюджеті 2019 року. Я думаю, Юрій Дмитрович, він може краще сказати. Тобто ті цілі, які ми працювали на протязі, наприклад, 2018 року, основні напрямки, основні проблеми, наприклад, я так зрозумів, що 80% наших проблем, які ми подумали, тобто з 100%, 18% тих проблем лобіювала Асоціація міст, і ті проблеми в 19-му році, я так зрозумів, що вони мали би зникнути. Я думаю, Юрій Дмитрович скаже точніше, правильніше, скільки допомоги надали нам на органи місцевого самоврядування, сама Асоціація міст України. Я дуже дякую, насправді, за слова не безпідставні, оскільки ми маємо таку практику, коли розуміємо дуже, дуже добре, що який би експерт не був якого рівня, краще, ніж голова громади, як практик, до якого ходять люди, з якими стикається основна проблема, і його немає. Тому ці всі ідеї, це ідеї керівників громад, і дуже дякую, що вони є такими активними, тому що завдяки таким активним головам ми є, наскільки, лобістами органів місцевого самоврядування на обласному та загальнодержавному рівні. Дуже дякую. Скажіть ще, а чому саме такий час? Чому саме до 2025 року? Це дуже, дуже добре все пояснюється. Все дуже просто, оскільки наша організація насамперед має дуже велику історію. Це раз. По-друге, закінчується 2018 рік, і у 2018 році ми вже маємо за плечами 3 роки процесу децентралізації, можливо, трішки більше, але умовно 3 роки ми маємо, розуміємо, в якому напрямку це рухаємося. До 2020 року ми так розуміємо, що процес децентралізації і реформи місцевого самоврядування мають мати якісь інші акценти, мають формуватися зовсім все по-іншому. Тому оці 2 роки нам дозволяє формувати всю базу, яку ми хочемо, формувати саму ідею формування і створення регіонального відділення і діяльності. І наступні роки – це вже роки реалізації напрацьованих планів для того, щоб ми могли представити в кінці 2025 року самий факт створення сервісно-логістичного центру для того, щоб громади чітко розуміли, що ми не працюємо на 2, на 3, на 5 років. Ми чітко розуміємо, в якому напрямку ми рухаємося, і наша робота є стала в своєму виконанні. У нас залишилося вже не так багато часу, тому наостанок розкажіть ще про роль громад у стратегії регіонального відділення Асоціації міст. Яку саме вони мають виконувати? Ну, я вже зупинявся на цьому питанні. Хотів би тільки підкреслити дуже важливе, що всі проблеми, які сьогодні висвітлюються на обласному і загальному державному рівні, це ті проблеми, які виникають на місцях. Щодо стратегії самого регіонального відділення, хочу звернути увагу, що ми та організація, яка складається з керівників органів місцевого самоврядування, саме з практиків людей, які сьогодні на місцях є керівниками першого звернення громадянина щодо якості надання послуг. Тому і всі 12 основних видів діяльності, які ми сформували собі для розвитку до 2025 року, це безпосередньо буде працюватися на громади, безпосередньо буде працюватися на керівників, на депутатський корпус, на виконкоми. Тому важлива роль їхня полягає в тому, щоб вони дуже швидко і вчасно старалися доносити до нас проблеми, а ми, в свою чергу, як експертне середовище з багатолітньою історією, якісно його вирішували. А проблеми ми можемо доносити, так як міський голова чи сільський голова, хто ще краще знає проблеми громади знизу, як не на місці. Тобто ми бачимо проблеми, нам ці проблеми говорять люди, і ми вже далі передаємо ті самі проблеми в різні інстанції, наприклад, Асоціація міст України. І ми бачимо проблему, і не тільки проблеми, ми бачимо реалізацію, тобто вирішення цієї проблеми. Тобто ми звертаємося з проблемою і говоримо один-два варіанти вирішення цієї проблеми. Ну і Асоціація міст збирає, наприклад, ці всі питання такі проблемні, аналізують і також надають свої пропозиції, з якими звертаються далі до депутатів Верховної Ради, Кабінет міністрів і в різні інстанції. Ще скажу, що будь-які звернення або говорення не відбуваються без громад. Я вам скажу відкрито, що на протязі 2 років ми провели понад 4 зустрічі з народними депутатами, де голови громад мали можливість напряму говорити депутату Верховної Ради від Прикарпаття щодо представлення на законодавчому рівні його інтересів як виборця цього чи іншого депутата.
Я хочу сказати, що ще Асоціація міст, вони не тільки збирають нас, наприклад, на спільні збори, вони їздять і до нас в гості. Тобто були в Тлумачі, були в інших громадах. Тобто те, що ми зробили, де були проблеми, ми ту проблему вирішили, ми показуємо на наявності. Вон була проблема, так ми її вирішили. І зрозуміло, що це десь дає свої плоди, коли ми показуємо, що ми вже зробили. І десь інші бачать, розуміють, і тому співпраця у нас така зворотня. Мається на увазі з Асоціацією міст України, з обласними відділеннями, у нас зворотня інформація. Ми надаємо проблему, нам допомагають вирішити, і ми потім разом дивимося, як вона вирішилась. І як за швидко, і як за якісно. Добре, дякую вам за відповіді. Я нагадаю, що це були представники голова Тлумацької ОТГ Роман Круховський та керівник Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Ми розмовляли про те, як можна зміцнити роботу місцевого самоврядування та як ефективно співпрацювати із територіальними громадами. Цей прямий ефір ви можете знайти на сайті new.rkf.ua на студійному годиннику 17:38. Це була передача «Тема дня». У студії для вас працювала Лілія Оленюк.